зберігаємо спокій та довіряємо Збройним силам України і нашим дипломатам. Сьогодні дуже багато гучних заголовків, а заголовки породжують велику кількість емоцій. Але інколи емоції можуть перехлиснути за край. І тому сьогодні надзвичайно важливо зберігати спокій і єдність. Тому я дуже би хотів, щоб кожен громадянин України просто розумів, що сьогодні дуже важливо правильно робити свою справу. Крім цього, сьогодні йдуть надзвичайно важливі перемовини, яких не було 30 років. Вони відбуваються за участі представників України, за участі наших зарубіжних партнерів. І метою їх є об'єднання усього світу навколо України. Що може зробити парламент? Річ у тім, що найкраще, що ми можемо зробити, це звитяжно працювати на благо українського народу. І тому сьогодні Верховна Рада України заявляє про свою готовність працювати 24/7. Сьогодні у нас завершилася нарада з представниками фракцій і груп, де ми обговорили велику кількість питань, пов'язаних з майбутнім нашого парламентаризму і з тим, як буде діяти Верховна Рада найближчим часом. Ми знайшли порозуміння по багатьох питаннях. Верховна Рада демонструє свою єдність у прихильності територіальній цілісності, незалежності і безпеці України. Всі народні депутати пам'ятають ту присягу, яку вони давали, і за необхідності готові в будь-який час зібратися задля того, щоб продукувати правильні і справедливі рішення для майбутнього нашої країни. Тому, шановні колеги, саме важливе – зберігаємо спокій і добре робимо свою справу. Слава Україні!